Наближається найособливіша ніч у всьому світі – новорічна. От вже ялинки прикрашені різнокольоровими кульками, зелені гілочки втягнуті в яскраві сяючі гірлянди. Не тільки маленькі, але й навіть дорослі чекають на диво. Всі вірять, що наші найзаповітніші мрії обов'язково здійсняться. Ми пишемо листи Діду Морозу та чекаємо від нього подарунків. Але є особливі діти, які не можуть писати самі. Тому їм допомагають мами або їх вихователі, або друзі. Вже четвертий рік напередодні новорічних свят фонд «Діти дітям» отримує до 1000 листів від таких дітей зі спеціалізованих інтернатів та сімей, які виховують дітей з інвалідністю. «Діти дітям», знаєте, це таке цікаве названня, але не просто так у нас з'явилось, тому що всі ми багатодітні мами, і от таких красивих діток ми виховуємо, щоб вони немножечко часть своєї душі, часть свого серця, от те, що вони хочуть, вони могли б віддати другим діткам, да? Вот такие друзья им очень нужны. Когда мы читали с моей сестрой письма, то у нас прям вот сердце остановилось, потому что мы, например, на Новый год просим планшеты, а они просят на Новый год там спортивный костюм, обувь, альбом для рисования. То, что обычно вот мы просто зайдем там в магазин и скажем: «Мама, я хочу это», и даже не на праздник, и даже не задумываемся, что какой-то ребенок об этом просто мечтает. Ну, вообще мы решили принять участие, потому что наша мама этим стала заниматься, и нам это стало интересно. Когда мы готовили подарки, на сердце сразу так стало хорошо, потому что я понимаю, что я делаю добрые дела. Я помогаю детям, у которых нету родителей, которым нужна помощь. Проект «Рождественские дети детям» очень важен с точки зрения, что семьи совместно с своими детьми читают письма от детей. Они пишут ответные письма. И они, я думаю, что в семье обсуждают очень важные ценности, которые ребенок оставит где-то в сердце на всю жизнь. Проект «Різдвяна казка» – це не тільки велике свято, а ще й велика відповідальність. Тому команда фонду дуже уважно переглядає всі листи і передає людям, які щиро хочуть здійснити мрію особливої дитини. Адже проект об'єднує сотні людей навколо доброї ідеї. Ми повинні ділитися своєю радістю, повинні допомагати тим, хто потребує цього. І сьогодні ми з моїм сином прийшли, щоб подарувати трохи радості, іграшок тим дітям, які не можуть собі їх дозволити. Я принес це все для того, щоб просто дати радість другим дітям, які нуждаються в допомозі сильніше, ніж я. Я приготувала подарунок дівчинці прекрасній. Вона, Миколая, написала про різні речі, а Миколай нам сказав виконати за нього. І ми купили пальто і ще різні речі. Коли ти даріш подарок, це намного приємніше, ніж коли навіть ти його отримуєш. От мій син це почував в цьому році. Коли він говорить: «Мама, я зрозумів, чому у нас хороша сім'я, тому що ми даримо людям добро». А они нам не могут дать материально, но они нам желают счастья, здоровья, молятся за нас, а это намного важнее. Ну, я принес ему набор для вышивания, там есть все для вышивания. И еще он попросил себе колонку. Ну, я приготовила машинку для него на пульт управления, еще кафетки, вкусняшки. Я испытываю очень позитивные эмоции. Я ей написала даже письмо, что я ее ангел-хранитель, чтобы всегда у нее все получалось в жизни. И мне всегда радостно это делать и приятно. Сьогодні для всіх гостей організатори влаштували справжнє новорічне свято. Через ці двері кожен потрапляє у серце лялькового театру, його музей. Якщо уважно прислухатись, можна почути цікаві та зворушливі історії від ляльок, які колись дарували радість маленьким глядачам на сцені,
А зараз запрошують малечу поринути в світ казки та пригод. Чуєте? Вже лунає третій дзвоник. А це означає, що на нас чекають герої доброї казки про красуню і чудовиська. Але спочатку давайте привітаємо найактивніших учасників проєкту. Сьогодні в цій прекрасній залі зібрались люди-добродії, які вже п'ятий рік поспіль з нами, з фондом «Діти дітям», дарують свято на Новий рік та Різдво Христове діточкам з інвалідністю з усіх куточків України, з дитячих будинків та з родин. І сьогодні кожен гість цього залу – це добродій, який взяв листа дитини з дитячого будинку і виконав його мрію. Вистава ще не закінчилася, а на гостей вже чекає наступний сюрприз. Торт вилетить і ще купа різних веселощів. Це було дуже круто, весело, цікаво, а ще страшно, але дуже круто. Дуже було трогательно, але і було класно. Навіть не знаю. Как умудрились сделать такое, спектакль, классно. Нужны такие праздники для детей, потому что дети не могут просто без этого, без помощи дополнительной. Спасибо большое, потому что таких детках очень мало заботятся, а это нам такая отдушина, нас всегда приглашают. Ездим, таким деткам тоже нужно развиваться, поэтому мы сюда приехали, очень большое спасибо. Мы счастливы, конечно, что есть такие люди, есть такой фонд, что мы не сами, мы ждем их постоянно, мы ждем каждый раз от них каких-то сюрпризов. Цель праздника – дарить детям подарки, у которых нет родителей и сидят беспомощные. И еще попробовать кусочек торта. Мы добрые дела хотим делать, что деткам хотим подарки принести. Мы уже взрослые, понимаем, что никаких чудес не бывает, и родители должны помогать детям и дарить подарки. А у детей, которых их нет, мы исполняем их мечту. Взрослые, в первую очередь, всегда должны быть милосердны. Милосердны сами и должны учить этому своих детей. Что, в принципе, мы каждый год пытаемся делать с нашими детьми. Спасибо большое. Самое главное – это любовь, любить всех и быть с открытым сердцем, относиться к каждому человеку на своем жизненном пути. Любовь – это самое главное в жизни. То, что без ней мы бы просто не были. Мы бы не развивались и ничего бы не было. И этот прекрасный праздник нам дарит счастье и любовь. Ми виконуємо з моїми ельфами всі побажання, як можемо. Але головне, щоб у кожного з них у серці була казка, любов до кожного, з ким вони знаходяться зараз поруч. Дива трапляються завдяки нашій любові один до одного, особливо напередодні Нового року. З Новим роком! З новим щастям!